А от в Мінську знову перемови щодо Донбасу. Тристороння контактна група зібралася після двотижневої перерви. Вперше зустріч провадитиме новий представник ОБСЄ Мартін Сайді. Україну в білоруській столиці представляє другий президент Леонід Кучма. Переговори тривають за зачиненими дверима. Втім, учасники не приховують головної теми. Сьогодні спробують домовитися про відведення зброї від лінії розмежування.